Про підтоплення стало відомо вчора, каже виконувач обов'язків начальника управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Сергій Сікорський. Причину пояснює так. Недотримання підприємствами, які здійснюють перевезення вантажів вагової норми. Тому що дана споруда вона не вже давно морально застаріла. І вона не розрахована на перевезення таких, тому що по ній її перевозили вантажі. Міст збудували у 60-х роках минулого сторіччя. Останнім часом споруду регулярно підтоплюють. Останній раз навесні здійснювалися в рамках експлуатації роботи. І в минулому році також проводилося протягом року підтримання його на плаву, щоб понтони свою плавучу здатність підтримували, щоб можна було рухатися транспорту. Понтони мосту провалюються під воду не рідше, ніж раз на рік, розповідає місцевий житель Геннадій Время. Пояснює це тим, що тут дуже часто проїжджають зерновози, для яких цей шлях найкоротший. Вантажівки тут їздять дуже часто, дуже. Особливо в момент жниви. А оця дорога, яка веде, вона йде з Кривого Рога. І щоб попасти на порт-елеватор Ніколаївський, найкороткий шлях у них – це проїхати по цій дорозі. У цій дорозі. Вона вважається як стратегічна. Якщо цей мост рухне або цей, а б'їжджати вокруг треба через Каховку, Херсон і Ніколаїв тоді тільки попасти. Це круг десь около 200 кілометрів, а то й більше. Поблизу понтонного мосту місцевий фермер місяць тому побудував новий для власної сільськогосподарської діяльності. Витримує він до 150 тонн. Геннадій Время працює тут охоронцем. Пропускає через міст усіх водіїв, яким треба потрапити на іншу сторону. Фермер построїв цей міст для того, щоб не їздити по тому і не потопити його. За що люди, місцеві мешканці йому і благодарні. Тому що воно всі їдуть, ні з кого, ні копійки, нічого, всі тільки за. Людей, які порушують вагові обмеження, надто багато. Їх не зупиняють попереджувальні знаки, каже Снігурівський міський голова Леонід Голобля. Знаки є, там обмеження по вантажу, по вагам, якщо не помиляючи, чи 10, чи 15, чи 20 тонн, не більше 20 тонн. Ну а хто дотримується цих обмежувальних знаків? Як доказати водію, що він їде з перевантаженням? Вагів немає, поліція, що поліція може зробити? Вона теж безсильна в цій ситуації. В минулому році поставили, знаєте, на чий страх і риф, обмежили проїзд, поставили бетонні блоки, днем поставили, ночі їх покрали. Протягом найближчих двох днів триватимуть відновлювальні роботи. Сьогодні будуть здійснені заходи по відкачуванню води з затопленого понтону. Завтра будуть розпочаті роботи по зварювальних робіт під водою. Ремонтувати міст немає сенсу, каже Сергій Сікорський. За рахунок субвенції з дорожнього фонду можна збудувати новий. Приблизна вартість – від 30 до 50 мільйонів гривень. В зв'язку з цим управління інфраструктури ще в минулому році розпочало процедуру проєктування нового будівництва. На сьогоднішній день у нас вже на завершальному етапі проєкт. З 13-го числа було заплановано обговорення громадське по екологічному впливу даного нового будівництва. За словами Сергія Сікорського, будівництво нового понтонного мосту можуть розпочати у 2021 році. Володимир Степанов, Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.